моїй категорії, а саме в абсолюті більше 50 чоловік, також в самому місті Тулузі. Це був цей старт, саме чемпіонат. Я зайняв про себе 8 місце, а в командному заліку ми зайняли команду України в 3. У нас боротьба була сильна з французами, іспанцями, з білорусами також і іншими країнами. Але іспанці і французи, вони сильно вирвались вперед. Там було видно, що в них рівень підготовки набагато більший, ніж у нас. І також ми дали сильний відрив к четвертому місцю, ну і також сильний відрив був від першого і другого місця. Там більш боролись іспанці з французами. А ми вже йшли твердо на третьому місці. Це був мій перший чемпіонат там світу. Тому було трохи, як сказати, трішки боявся, ну, лячно було, тому що як перший це все побачити. Але було досить цікаво, була досить комфортна обстановка. Це все досить так яскраво проводилось. Висока організація була, досить високому рівні. Певно, ну, показав той результат, на який був підготовлений. Міг би краще, але є свої нюанси. Будемо виправляти помилки. Це перший старт в житті його, міжнародний, перший. От, і хвилювання було таке, як психологічно, як фізично, і морально він підготовився до цього старту. Ну, я так думаю, що все в порядку, все у нас вийшло. Саша цілеспрямований спортсмен. От, у нього краще виходить вело, краще біг. Треба з плаванням ще працювати, з плаванням. Плавання під ним – це буде досить крепкий, сильний спортсмен. І серед юнаків, і серед молоді, може, надіюся, і серед дорослих.